На відео ви бачите гру команд сухопутних військ Збройних сил України Хмельницького та Полтави. Приїхала підтримати свого хлопця, гравця під номером 7 полтавської команди Влада Зосім. На таких масштабних зустрічах перший раз, але мені дуже подобається. Я взагалі не вмію грати в футбол, але в мене прокинувся азарт такий. І мені здається, це приємно. Він займається футболом довго, йому це подобається. Він такий любитель футболу, а я не займаюся ніяким спортом, але я люблю дивитися. Я пасивний футболіст. За перших 5 хвилин тайму 3 голи у ворота суперників забили хмельничани. Володимир Повстяний з дитинства грає у футбол. Розповідає, було мало часу для тренувань. Професійно не займався футболом, граю років з 6-7, займався боротьбою ще в своєму році, також з 6-7 років. У зв'язку з навантаженням на службу було дуже складно займатися, дуже складно виділяти час, але ми намагались, грали з іншими командами з города Полтави і намагались підтримувати свою форму в належному вигляді. Чоловік додає, вперше на гру приїхав зі своєю дівчиною. Мене підтримує моя дівчина. Так, підтримка дуже важлива. Дуже велике їй дякую за її підтримку. Я гадаю, що більше потрібно було грати, скажімо так, і в обороні, і в захисті. Потрібно було бігати краще. Забив 4 голи Сергій Кортинський. Він гравець хмельницької команди «Свята Варвара». Гра прийшла під нашим контролем, тобто ми тут контролювали гру. Суперник важкий був, особливо в другій половині гри, тому що перехватив контроль над м'ячом і нам було дуже важко грати. Тренування, місяць десь до турніру ми почали тренуватися. Кожен день по 2 години в день ми приділяли футболу. З рахунком 9-0 перемогла команда 19-ї бригади «Свята Варвара», каже головний суддя змагань Ігор Щербина. Проводиться чемпіонат сухопутних військ з міні-футболу серед команд, які представляють частини безпосереднього порядкування сухопутних військ. Турнір напередодні чемпіонату Збройних сил України. Кращі спортсмени будуть відібрані, які будуть представляти сухопутні війська в місті Львові на наступному тижні на чемпіонаті з міні-футболу Збройних сил. Грали у міні-футбол військовослужбовці віком від 18 років, найстаршому – 53, каже пресофіцер 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара» Олексій Наконечний. Додає, чемпіонат планують проводити щорічно. Чемпіонат взагалі в Збройних силах розпочався з футзалу з 2005 року і кожного року відбувався. Але, на жаль, з трагічними подіями, з тим, що в нас відбувається зараз на сході нашої держави, з 2014 року чемпіонат з футзалу в Збройних силах не відбувався. Цього року ми перший рік відновлюємо. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.